Радий вас вітати. Я пастир Дмитро Кузьменко. І сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини зі Слова Божого, ти отримуєш віру, яка наповнить твій день присутністю Божою. Чергові невдачі в житті Божого народу, слізна молитва про спасіння. І ось Янгол Божий знову йде на землю з посланням до жінки, яка була неплідною, говорячи: «Ось ти неплідна і не рождала, але ти зачнеш і породиш сина. А тепер стережись, не пий вина та п'янкого напою, і не їж нічого нечистого, бо ось ти зачнеш і сина породиш, і бритва не торкнеться його голови, бо дитя буде Божим Назареєм від утроби, і він зачне спасати Ізраїля з руки філістимлян». Так і почалась нелегка історія життя Самсона. Спочатку батьки, а потім і він сам мав дотримуватись посвячення Господу, а саме не пити вино, не стерегти волосся і не торкатись нічого нечистого. Життя в помазанні вимагає від нас обмежень та дотримань правил. І наш плід – це утримання. Нам потрібно утримуватись від гріховних речей, тримаючи святості, виконувати Божий закон та бути в послуху перед Богом і церквою. Іноді віруючі люди думають, що ходити до церкви щонеділі та молитись молитвою каяття достатньо. Але ми маємо триматись в Божій святості постійно, поважати закон Божий та обмеження, які є перед нами. Бо вони лише допомагають нам жити щасливим життям, не маючи залежності та бути чистими перед Богом. Покажіть свій послух, дотримуючись обмежень, і ви побачите, як Бог буде діяти в вашому житті. Амінь.